Летиція Кі, художниця з Кот-д'Івуара, пишається тим, що вона родом із Західної Африки. А ще дівчина обожнює своє довге, густе та кучеряве волосся. Тому свої скульптури, якими Летиція прославилася на весь світ, вона створює у себе на голові. Спочатку дівчина малює арт-об'єкти на папері, а потім відтворює їх у реальності. У роботі художниця використовує різні предмети – дріт, вішаки, мотузки, тканини, шпильки та голки. При цьому створення одного шедевра з волосся може зайняти близько 3 годин. Матеріалом для творчості може стати будь-що –